За туманом нічого не видно, за туманом, а тоді було, нічого не видно. Тільки дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом дівчина стояла, під тим дубом дівчина стояла. Я вже й забула. Під тим дубом дівчина стояла, під тим дубом дівчина стояла. Правильно? А далі? Гіркі сльози проливала. Гіркі сльози проливала? Гарно. Чи брала воду із крика? Я почула. Спів такий, як ми співали. І з криниці воду брала. Так, скриниця впустила. Золоте відерце. Золоте відерце. Засмутила козакові серце. А хто це є відерце достане, то зі мною наручник стане. Обізвався козаченько з гою. Ой, я ж це є відерце достану. Я це є відерце дістану і з тобою наручник стану. Це я знаю.